9:30. Музиканти готуються до виступу. Повторюють композиції. В зведеному оркестрі 50 музикантів, 4 армійських частин та 1 національної гвардії. У програмі 5 композицій в пам'ять про загиблих кіборгів. Всі військовослужбовці, ті, що захищали, ті, що загинули люди в Донецькому аеропорту, вони до сих пір в військах служать, вони до сих пір зараз знаходяться, скажімо так, в зоні ООС. І зараз до сих пір воюють і далі захищаються все. І це дуже важливо, тобто їх згадати. Ще раз підкреслити їхній подвиг, тому що недаром їх назвали кіборгами, тому що вони були в таких умовах, що ніхто не вірив, що там ще хтось є, і вже всі думали, що там вже нікого нема, але все-таки ще там ще були, ще відстоювали наш Донецький аеропорт. О 10-й годині починають грати. Дмитро Шиманський з Житомира. Служить Миколаєві у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Разом з оркестром виконав марш нової армії. Написана вона не так давно, але вже стала хітом серед військовослужбовців. Взагалі композиція більш про те, що з нічого відродилась армія. Взагалі в тяжку хвилину знайшлися люди, які змогли стати і боронити свою державу. Начальник оркестру Національної гвардії Віктор Глухарєв розповів, як готувалися до акції та про тематику композицій. Мали декілька репетицій, не дуже багато поки що. Ми почали, створили зараз атмосферу, де ми могли би разом спілкуватися як диригенти, а також диригенти гарнізону, а також робити сумісні репетиції на базі оркестрів, які знаходяться в Миколаєві, і готуватися до всіх заходів. 5 композицій було виконано, 5 композицій, які були нібито, можна сказати, і патріотичного змісту, бо деякі, як я чув свідчення людей, брали за душу. А також ми, як скорботні мелодії звучали для того, щоб люди розуміли, то люди загинули, то наші герої, то наші бійці, яких ми вшановуємо. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.